Жодних життєвих показників. Доволі дивно. Судячи із записів у терміналі, один суб'єкт зник. Отож, немає сенсу більше тут перебувати. Час іти звідси. Вимкнення системи охолодження. Хлопці, я знайшов пійло! Хлопці? Хлопці? Божечку, погляньте на ці дерева. Ненавиджу зиму. Найгірша пора. Але якось трохи гаряче. А? Оу, це, типу, непогано. Отанно! Технології ніколи не змінюються. Чекай, ну файно, віртуальна реальність! Щось мені якось кепсько. Червона ракета. Цікаво, звідки така назва? Фу, гидота! Отакої! Це ж помічник! Якого? Ну ж бо, хлопче, не соромся! Божечку, вибач, я не хотів тебе налякати! Мені дуже шкода, пане! Гадаю, мої сенсори трохи переоцінили ситуацію! Помічник до ваших послуг! Що тут сталося? Це місце дещо інакше. Що ж, пане, судячи з інформації мого сканера, вас було заморожено на... 210 років. Що? 210 років? Відстій. Знаю, це певно прикро. Є щось важливе, що би ви хотіли знати? Так, Half-Life 3 нарешті вийшов. Чудово, почекайте, доки я пошукаю інформацію своїми надсучасними технологіями. О, чекай. Не зважай. Ну, люди досі продовжують слухати дабстеп? Пане, не думаю, що я розумію, що таке дабстеп. Оце! Люди минулого полюбляли слухати звуки зброї? Зброї? Напевно. Гаразд, знаю, це тупо, але... Стенлі досі тут? А вже ж! Він он там! Господи. Що ж, пане, вітаю у пустці! Тепер це ваша нова реальність, тож дозвольте я навчу вас базових навичок виживання. Гаразд, мені все одно нічого робити. Після ядерної війни... Радіація поширилася усією країною. І це цілковито змінило наш світ. Чекай, ну здається, ти дещо перебільшуєш. Як на мене, усе в нормі. Ну, більш-менш. О, повірте мені, пане, ви ще не все бачили тут. Бачиш? Це автівка, трохи брудна, так, але ж вона є. А оце ліхтар. Пане! І поглянь на цю зелену стіну, бачиш? Природа завжди про все дбає. А оце схоже на мою смерть.
Пане, як ви бачите, це небезпечне місце. Вам необхідна зброя для виживання. Зброя доволі загрозлива, тож вам необхідно створити її для себе, скориставшись отакою майстернею. Круто, я це можу. Дуже добре, пане. Пошукайте на околицях потрібні деталі та повертайтеся, як будете готові. Я повернусь. От і все. Я знайшов патика, липку стрічку та декілька болтів. Пане, гадаю, ви не так зрозуміли, але це не ті речі, з яких можна зробити зброю. Ну, я все одно спробую. Ага! Це ж круто! О, свята тріз... Це вражає, пане! Так, та виглядає якось нестабільно. Божечку, рейдери! Швидше, використайте ВАЦ! Що це? Просто натисніть кнопку, немає часу! О, такої старий! Я ні на не міг знайти липку стрічку! Радуйся собі, а я візьму оці болти. Когось вже вбив сьогодні? Ну, таке. Якась йога-панночка, тож. О, Боже, це єдиний заряд, який я мав. Мені дуже шкода. Та я не можу дати їй ціну. Це доволі рідкісна річ. О, справді? Ха, тоді я просто так заберу її. Дякую, стариганю. Та невже, наче це когось хвилює. Та ну, у гріш нема системи репутації. О, що це там таке? Отож, той хлопець, він міг врятувати ціле місто. А що він зробив? Він підірвав його до біса. Чекайте! Що? О, ні! Дикі гулі! Вони йдуть сюди! Дикі гулі? Так, це мутовані від радіації люди, які повністю втратили глузд! Ховаймося, доки вони не знайшли нас! Трістя, куди вони поділися? Може, слід шукати у тій будівлі? Стій! Неймовірно! Поглянь на цей безлад! Пам'ятайте, діти, сміття можна переробити, а не викинати! Хай там як! Цікаво, чому вони назвали це місце червоною ракетою. Фу, гидота! Божечко, це було так близько. Наче моє серце зупинилось на якусь мить. Я розумію вашу схвильованість, пане. Та ми не можемо постійно ховатися. Особливо у вашому стані. Я знайшов вам партнера, який може подорожувати з вами. Партнера? Тобто іншу людину, яка битиметься зі мною? Ну, тобто, він не зовсім людина. Нік, Валентайн, до ваших послуг. Ну, принаймні, тепер у вас є зброя. Та оцей капелюшок. На щастя для нас, він був не єдиним можливим партнером. Дозвольте презентувати собаку. Ні-ні-ні, знущайся. Я ніколи не відправлю собаку під кулі. Підривай! Собачко! Ні! О, божечку! Гарна робота, друже. Ой-ой.
Гадаю, що їм не сподобалися наші останні дії. Ау, що це? Фігурка на честь дієвих пальців? Це особлива фігурка. Використайте її, аби покращити ваші навички. Або можете зробити оце. Поглянь, мініган уцілів. Якщо я візьму його, то дуба до мене не чіплятимуться. Ви не зможете його підняти без силової броні, пане. Гадаю, потрібно зробити швидке переміщення до Diamond City. Завантаження через 3, 2, 1. Чекай, ні-ні-ні-ні! Гаразд. Ось план. Бачите двері там у кінці? Так, бачу. Вам потрібно постукати у них та змусити варту впустити вас. Після цього поговоріть зі старою пані, яка дасть вам силову броню. Звучить легко. Чекайте, скільки очок харизми ви маєте? Я не знаю, як поглянути. Можу визначити сенсорами, якщо бажаєте. Ні, чекай, не треба сенсорів. У мене одне очко. Божечку, ну хоча б спробуйте. Що тобі треба? Мені сказали, що ти можеш дати силову броню. То ти прийшов, аби запитати про силову броню, га? Подивимось. Нащо вона тобі? Бо я хочу підірвати щось, адже це відеогра. Дуже добре. Піду покличу стару. Ого! Схоже, у них тут повна лайна. Що ти кажеш? Нічого. Добре. Дай мені свою руку. Поглянемо. О, Боже! Що? Я бачу! На тебе чекає вибух у майбутньому. Божечко! Тобі дійсно потрібна силова броня. Ось, можеш взяти. Чудово! Але спершу... Знаю, знаю, я підготувався. Я поцілив вас у щоку, але швиденько. Ти маєш палку покохатися з моєю донькою? Так! Це не моя донька, Бовдуре. Ось моя донька. Привіт, Любчику. Ні! Добре. Оу, дуже добре, пане, ви дістали броню. Сталися. Пане, вже нічний час. Вам необхідно побудувати захисні споруди. Бо вночі блукають ще жахливіші почвари. Ви повинні створити укриття з усього, що зможете тут знайти. Гадаю, ти маєш рацію. Добре, гайда до роботи. Йой, не те. О, та годі! Ось про що я кажу. Божечку, вони наближаються! Ну ж бо, шматки лайна! Я готовий! Візьміть мене!
Пане, ви не забули налаштувати систему живлення? Ах, чому ти питаєш про це зараз? Та й хто в біса зможе... Стій, ти куди? Пане! Господи, це було нічне жахіття? Ну ж бо, пане, ми повинні бути готові до нової облоги нашого укриття! Ей, друже, я тут подумав, після усього цього мені більше не хочеться перебувати у пустці. О, добре, тож куди ми підемо, пане? Чекай, чому ти кажеш «ми»? Ще побачимося! Ану відчинити, клятий бісів шмат лайна! Дуже дивно. Его, хто б ти не був? Покажись негайно! Остоловіство, хлопче! Якщо вам сподобалося це відео, тоді підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте україномовний контент. До зустрічі!